Продуктові набори, подушки, ковдри, постільна білизна та канцелярія. У Кам'янському гуманітарну допомогу отримали сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Не залишилися поза увагою родини, до яких діти повернулися з інтернатів під час карантину. Деталі у наступному сюжеті. Продукти, подушки, ковдри, канцелярія. У Кам'янському передали гуманітарну допомогу сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ірина – мати-одиначка. Сама доглядає 16-річного сина з інвалідністю, тож працювати не має змоги. Каже, ця допомога їй вкрай необхідна. Я отримала подушку, постільне бельо, продуктові набори, одіяло, полотенце. Зараз зима, якраз в квартирі не зовсім тепло, одіяло тепле, ну, як би ребенка буду укривати. На обліку служби у справах дітей наразі 32 сім'ї, які потрапили у складні життєві обставини. У зв'язку з теперішньою пандемією багато сімей залишилися без соціальної підтримки, тому першочерговим завданням служби у справах дітей – це є саме така підтримка таких сімей. Близько 11 сімей, в яких виховується 26 дітей, охоплено на сьогоднішній день заходами щодо надання благодійних пакунків з продуктами та речами першої необхідності. Не залишили поза увагою родини, до яких під час карантину діти повернулися з інтернатів. Це майже 1500 хлопчиків та дівчаток. Моніторили сім'ї, які під час карантину повернули додому дітей з інтернатних закладів. Таких по всій країні було 42 тисячі дітей. Далі ми співпрацювали з сім'ями, які повернули дітей додому, не повертаючи їх до інтернатних закладів. І ідея була така, щоб підтримати ці сім'ї, які потребують матеріальної підтримки. Родини отримали гуманітарну допомогу від Кам'янської міськради та благодійної організації «Дніпровська спілка соцпрацівників». Марія Требушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».